Добро пожаловать на канал Роман Приденюк ТВ Кікхепо. Українська гра 482. РТР. Фертес. До метро? Так. Жарва. Ігри Кікхепо. Екран. Ось. Ой, бендеровцы. Срочно нужен. Що ми за Єгемегем? Що ми як тоже? Мені подобається так. Добре, Єгемеген. Это очень неприятно. В Україні так, друже, єдине. Що ми Єгемеген? Що ми Єгемеген? Только в сортире не мочитесь. 1670 Остановитесь. К.